Засудили помічника диявола. Верховна Рада України розв'язала руки нашому МЗС, аби відомство могло розірвати дипломатичні відносини із Тегераном. Депутати прийняли заяву про засудження підтримки Ісламської Республіки Іран збройної агресії Російської Федерації проти України. В результаті цих ударів по житлових будинках, електростанціях, очисних спорудах, мостах та дитячих майданчиках в низці українських міст загинули та отримали поранення десятки людей, зокрема діти. Постраждала також третина енергетичної інфраструктури України. Пошкодження отримали будівлі двох дипломатичних установ у Києві. Зважаючи на це, Верховна Рада України має закликати Тегеран негайно припинити постачання будь-якої зброї Російській Федерації, а також звернутися до іноземних партнерів нашої держави з пропозицією накласти санкції на Ісламську Республіку Іран за воєнну допомогу Російській Федерації у вигляді дронів та упередити її від намірів передати Російській Федерації балістичні ракети «Земля-Земля» для їхнього використання у війні проти України, як і будь-якого іншого військового обладнання. Дуже важливо в цій постанові не тільки визнати цей факт, а й закликати міжнародну спільноту зробити все можливе, щоб прослідити ланцюжок цих поставок до Ірану, комплектуючих і можливих товарів подвійного використання, які потім формують цю вбивчу зброю. І ми закликаємо сьогодні ті держави, які ще до кінця не визначилися, як, скажімо, Ізраїль, визначиться після цих дронів камікадзе, на чиїй ви на стороні, і чи варто далі зволікати з військовою підтримкою України? Звісно, жодних суперечок із цього питання у сесійній залі не виникло. 303 – за. А от імплементація європейських норм на ринку послуг автомобільного транспорту в Україні не всім прийшлася до душі. Хтось переконував, цим займатися треба після війни, а хтось називав частковим вирішенням проблеми. Втім, у першому читанні більшість регламент підтримала. 308 – за. Значно менше схвальних голосів знайшов законопроєкт, яким НАЕК «Енергоатом» можуть перетворити на акціонерне товариство, тобто корпоратизувати. Причому акції залишаються у держави, їх не віддаватимуть у приватні руки. Чому в цьому законі вноситься одна норма, змінюється закон про управління об'єктами державної власності і робиться виключення в одній статті про те, що майно нерухомих об'єктів державної власності не підлягає приватизації, не може бути відчуждена і не може бути передана в статутний капітал, крім «Енергоатома». Тобто ви пропонуєте передати майно в статутний капітал «Енергоатому». Потім зрозуміло, що піде кредитування напряму, а потім ви пропонуєте позбавитися державі це майно. Натомість монобільшість переконує, винятків у законі немає, «Енергоатом» повністю залишиться у державній власності. І в нашому законопроєкті прописано, що 100% акцій буде залишатися у власності держави. І також інше законодавство говорить, що такі об'єкти не підлягають приватизації. Я хочу зауважити, що вже відповідний процес корпоратизації проходили державні компанії «Укрзалізниця», «Укренерго», «Укргідроенерго» та інші компанії. І саме такий процес корпоратизації дозволяє компаніям працювати більш прозоро. Усе майно збираються інвентаризувати, але, очевидно, із цим виникнуть величезні труднощі. І чи сьогодні момент для цього, коли в нас одна з наших, найбільша в Європі, третя в світі, атомна електростанція, Запорізька атомна електростанція окупована. Корпоратизація передбачає передачу активів. Як ми це будемо робити, коли частина наших активів, і це не тільки власне Запорізька атомна електростанція, а й мережі, і трансформатори є окупованими сьогодні? Друзі, це фактично неможливо. Провадити бізнес із росіянами за вами прискіпливо стежитимуть. Нардепи підтримали у першому читанні встановлення високого ризику ділових відносин для операції з бізнесом із країни-агресорки. Йдеться про непідсанкційних. З тим, хто під забороною, економічні зв'язки треба розірвати зовсім. Цей законопроект в першу чергу направлений на те, щоб фінансовий моніторинг міг відслідковувати громадян Російської Федерації, резидентів Російської Федерації, а також тих громадян, хто походить з країн, які вчиняють збройну агресію на територію України. Фонду ліквідації наслідків збройної агресії бути? За ці зміни до чинного бюджету нардепи сперечалися чи не найбільше. Парламентарка Ніна Южаніна переконана, нова інституція дублюватиме функції іншого фонду – соціально-економічного розвитку. Не хоче, аби кошти розподіляв Кабмін за погодженням із профільним комітетом. Я просто впевнена, що більшість із вас, колеги, коли говорять про цей фонд як фонд спасіння для людей, справді думають, що
кожна людина зможе отримати на відшкодування понесених збитків з фонду гроші. Але на сьогодні все виглядає по-іншому, і це все прописано в цьому законі, який зараз буде голосуватися. Я вважаю, за нього голосувати не можуть. Втім, більшість до зауважень не дослухалася. Фонд схвалили вже до кінця року. У ньому акумулюють 20 мільярдів гривень від конфіскованого майна Росії і росіян. За них відновлюватимуть зруйноване терористами і житло, і соціальні заклади, і об'єкти інфраструктури. Наталка Бахамент, новини, 33 канал.